У фотоцентрі в середмісті Хмельницького працівник Олександр Сирієнко наносить на чергову партію футболок принти з висловами, які народилися в війну і за цей місяць стали крилатими. Каже, такі футболки замовляють більше військові, правоохоронці та все більше цивільних хочуть мати таку річ в своєму гардеробі. І кораблем, і України люди хочуть чогось більш патріотичного на сьогоднішній день, скажімо так, щоб більше полюбили свою країну. Такі вислови та жарти про ворожих вояків щохвилини ширяться інтернетом. Поетеса Людмила Василишина, яка працює в редакції обласної газети, розповідає. За час війни хвиля творчості, особливо поетичної, піднялась така висока, що я запропонувала редактору, аби видати добірку з таких віршів. Та, каже, сьогодні написала вірша про українських гусей, які збили російський літак. Українські гуси – це вже факт, римських соплеменників не гірші. Сповнені відваги до атак, не лише сигнал подали віщі, на рашистський кинулись літак. Крилами й грудьми птахи відважні. Якщо в нас воює навіть птах, хто на нас? Скажіть, нікчемні раші. Письменник Віталій Михайлевський каже, реальні історії воєнних буднів – справжній фольклор. Я думаю, що саме таке почуття показує, що наш народ не перемогти. За його словами, військові історії переказують, їх віршують, малюють, вони стають темами для літераторів і переказує історію, яку й сам хоче описати. 4 танки переїхали в якесь село, залишається в них трошки тільки бензину чи солярки, що там вони. Вони з 2 танків злили в 2, поїхали знову запальним, приїжджають, а селяни поставили на 2 прапори українські. Вони побачили все українське, розстріляли. Побачили, що свої розстріляли, кинули ці і втекли. Ці знову поставили 2 прапори. Отак, з допомогою 2 прапорів наших українських, здобули 4 танки. Письменник Василь Горбатюк розповідає, властивий українцям гумор завжди допомагав пережити найважчі часи. Хоча йде важка війна, хоча лється кров, хоча агресор топчеться по нашій землі, але гумор, слово влучне, жартівливе, вони теж є нашою зброєю. Та нагадує, сторіччя тому, в 1919-му, почав писати свої фейлетони Павло Губенко, майбутній Остап Вишня. Ці фейлетони теж вносили такий підбадьорливий настрій в душі, в серця тодішніх захисників молодої української держави. Не втрачати гумору в цей час радить співвітчизникам гуморист Степан Шкапій, який написав уже не одну гумореску про куметні ситуації на фронті і окупованих ворогом територіях, як от про жінку, яка викинула пляшку з коктейлем Молотова у вікно. Жінка, а це що за тряпка в пляшці? Пив вино, а смердюче, і через спину вниз пляшину. Хрясь, пляшка в бою машину і миттю зайнялась. Смузі, танка, мов пір'їнко, здуло з місця аж. Бійсь, москалю, українку, що вийшла у раж. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.